Ну. Одним словом, переберемо всю ходову. У нас автомобіль не заводиться. Він отак сідає, 300 кілометрів їде, 75 років. Так, да, всі мої однокласники вже там. А знає, я... Знаєш, Вітя, почув. Але то вже, певно, буде остання моя машина. Коротше, ходовки спереді нема, так? Нема. Тормоза є спереді? Тормоза спереді є, але ззаду нема. Вітаю вас, Автогромадо. І ми знову на каналі Омелянович. Сьогодні ми знімаємо не просто ролик, а серію роликів. Це легендарне місце, яке облюбувало вже багато глядачів TikTok. Із цього місця десь 3 тижні тому вийшов ролик про одного дідуся, який приїхав до нас на авторинок, аби відремонтувати генератора. Так, а що це у вас таке? Це такий космічний корабль чи що? Правильно. Так це акумулятор клієнта. І тоді надзвичайно велика кількість глядачів задавала дуже-дуже багато запитань. Що з дідусем? Чи працює той генератор? Звідки ля він? Як він доїхав? Ми, посидівши, подумавши, через хлопців, які ремонтували його компанію «Альтстар» тоді, знайшли номер телефону його родичів, а саме сина. Ми з ними зізвонились і запитали, як ж у нього справи, що з автомобілем. І нам сказали, що автомобіль знову поламався. І дідусь уже 2 тижні не їздить на цьому автомобілі і відмовляється від допомоги близьких та рідних. Що саме трапилось з автомобілем і взагалі трішечки про нашого дідуся, сьогодні вже розкаже його син, з яким ми вчора зв'язалися, дали йому лафет, і він на своєму бусі поїхав в Чернігівську область, аби притягнути старенького течика, нашого героя, дідуся, сюди до нас у Київ. Він вже десь до нас під'їжджає, і ми сьогодні з ним поспілкуємось. А також у мене вже є класна ідея, як з цього сюжету зробити просто різдвяну казку. Слідкуйте, підписуйтесь, буде надзвичайно цікавий контент. Ох, погодка! Вітаю, пан Віктор. День добрий. Як доїхали? Хорошо, спасибо. Що там, пташка держалася, не улітала? Ну, на вітру немного. На взльот. Шуміло. Ну що, давайте будемо вигружати машину, хлопці будуть її затягувати, а ми, я думаю, декілька хвилин там в клієнтській зоні з вами поспілкуємося, окей? Що, хорошо. Підцепляйте, поїхали. Ну що, ще раз вітаємо вас на сервісі, пан Віктор. Як вперше доїхали? Скільки часу? Ну, десь 2 години почти. Я не спіша їхав. Я ще раз хочу звернутися до глядачів. Наша найголовніша інтрига – це те, що ми домовлялися по телефону з паном Віктором про те, що дідушка нас нічого не буде знати. Поки не знає, що залишається так. Але ви там підснімали на телефон, це як так вийшло? Він не питав нас, що підсніміш? Ну, я йому сказав, що я ніколи такі грузи не перевозив. А, ну хорошо. Тому хочу для себе, для історії зняти. Я вже зрозумів, що ви проїхали 100 кілометрів, значить машина була не на Чернігівщині, а десь ближче до Києва, так? Ну, на Чернігівщині, але ближче, 100 кілометрів. А, там, де батько живе, Браниця, да. А 300 кілометрів – це ферма його, ферма, так? Да. Це його ферма чи що? Це наша, сімейна. А, сімейна ферма, сімейна. Я зрозумів. У нас автомобіль не заводиться, тому що… Газобалони, так, да, взагалі не працює. Подвіжку все хорошо. Ну, окей, я тоді думаю, наші майстри будуть розбиратися. Ми почнемо проводити зараз дефектовку, подивимося, що в нас з ходовою. Ну, а з тим, як робити її там зовні, піднімати, не піднімається, ми вже далі поспілкуємось в офісній частині. Давайте я пропоную перейти туди, попити чайку, спасибо. Бо дуже холодно. Як батька звуть? Бо в нас його всі називають десь там в ролики дід. Микола Антонович. Він часто в Київ попадає? Як він взагалі попав? Не дуже.
Ну, але він не боїться, він отак сідає, 300 кілометрів їде, 75 років. Так, да, звісно. Да? Ні, він всю життя в Києві прожив, він проработав прорабами, Київ знає дуже хорошо. А 75 років, це я так вирахував, тому що він сказав, що він в 65-му отримав водійське посвідчення, а насправді скільки йому років? 75. 75, так? 46-го року. 46-го року, ого. Жовтий. Дай Бог здоров'я. У нас десь в розмові так проскочило, він каже, я вже на чому тільки не їздив, але то вже, певно, буде остання моя машина. Це він що так? Старіє, хворіє там. Ну, як себе почуває взагалі? Ні, дуже, дуже добре. Все дуже добре. Ну, він там і на москвичі їздив, і на Volkswagen Passat у нього був. І Жигулі в нього була друга модель. Ну, тобто він водій зі стажем і не планує поки там, як кажуть, йти на пенсію, лежати там. Ні, він наоборот говорить, всі мої однокласники вже там. Знаєш, Вітя, чому? Тому що на пенсії на диван садились і лежились. А, ну, молодець. Так, да, ми помітили, що він такий живчик, і воно навіть в кадрі це досить добре видно. І зараз він працює на другій фермі охранником. А, пішов на роботу, так? Да, да. Но вся пасіка залишається у нас на фермі, що там хутор 15 гектар, как бы. А, в нього є пасіка своя, так? Да, у нього своя пасіка, і це те, що він всю життя мечтав. Пішов на роботу, щоб заробити немного на ремонти. Окей, найголовніше. Він справді, от що він думає, куди машина поїхала? Ну, от ви приїхали на офіс, забрали, що ви йому сказали? Я йому сказав, що стартер ти ж встановити не можеш. Да. Різьба збита. Давай є от ребята, знакомые мои, которые могут быстренько все это сделать. Зима, куда ты будешь ехать? Я просто ему предложил, что я сам займусь. Чем больше у нас будет часу, тим більше ми зможемо реалізувати якихось ідей. Тому що на даний момент в мене вже ідея простого ремонту, вона, як кажу, застріла. У мене є вже набагато потужніша ідея, як чуть-чуть вирулити його, скажімо, фінансовий стан. Ну, принаймні, будемо намагатися таке зробити. І скільки ж все-таки часу у нас от, є? Я йому сказав так, що після регулювання обладнання зараз я тобі машину одразу не віддам, тому що ти 100 кілометрів проїхав, вона стала. Ага. Я її буду по Києву, мінімум 150 кілометрів должен проїхати, я хочу убедитися, якщо треба, вернуся обратно. Тобто, неділя точно. А він без машини як? Ну, він вже півтора тижні без машини. Ну, зараз сидить в селі і буде чекати. Сидить вдома, да? Сидить вдома. От ви розказували про пасіку. Фактично, це зараз його це хобі, це вже деньги, це вже бізнес? Ще ні, звісно. У нього всього 20 уликів. Але це його мечта. Його отець займався пасікою, і він, коли переїхав в Київ, він займався будівництвом, а пасіка завжди залишалася як мечта. Ми б спробували не просто цей автомобіль відремонтувати, а підготувати як основний засіб для, скажімо так, майбутнього бізнесу. І тут питання. От дідусь у нас, він сором'язливий чи ні? Тобто, якщо ми там, наприклад, на машині наклеїмо якусь наклейку там з бочкою меду, він буде їздити? Він там конечно, не буде? Ну, тобто, це ж... Він такий сучасний, я так для розумію. Для нього це ж буде, звісно, реклама одразу. Везде, де он. Ага, супер. Ну, я думаю, це дуже добре. Ми попрацюємо над цією ідеєю, над його власним логотипом. І спробуємо допомогти в майбутньому, щоб цей автомобіль не просто там був для нього засобом пересування, а і інструментом для його майбутнього бізнесу. Ми чуть-чуть попрацюємо над зовнішнім виглядом автомобіля, тому що не тільки наклейка, повинен бути яскравий автомобіль, щоб люди з першого погляду вірили, що там... Ну, а мед добре виглядає? Звісно. Бомбовський. Кожен день. Ну, я думаю, там, ми, коли будемо передавати автомобіль, ми залишимося не без меду. Давайте ми будемо приступати до роботи з автомобілем. На вечір у нас вже запланована нарада з працівниками сервісу. Також під'єднаються там маркетологи, які будуть працювати над створенням цього образу. І я думаю, ми приступимо буквально з завтрашнього дня. Ми працюємо без вихідних до свят. У нас вихідний буде аж на Новий рік. І ми постараємося в період до цих різдвяних свят віддати оцей автомобіль, щоб наша оця новорічна казка підійшла там в правильний час до фінального завершення. Так що спасибо, дякую вам за те, що потратили час і поки витримуємо інтригу. Ну, а ми приступаємо до роботи.
І так, Олег, чого ми зібралися? Що би там не сталося, ми мусимо зробити цей автомобіль. Давайте ж подивимося, що показала нам наша дефектовка, і з цим допоможе нам Андрій. Він у нас працює майстром-приймальником, ну і не тільки в нас, і до нас працював. Розказуй, але от коротко, що там у нас за автомобіль? Передня ходова взагалі відсутня. Як відсутня? Він же хоч доїхав сюди? Шарові, селінблоки, рульові наконечники, тяги. Все під заміну. Короче, ходовки спереді нема, так? Нема. Тормоза є спереді? Тормоза спереді є, але ззаду нема. А ходова ззаду є? А ходова ззаду є. Короче, п'ятнашки. Окей. Далі дуже багато потьоків по двигуну. Треба замивати, дивитися. Ага, значить. Двигун не заводиться. Ну, щоб замити, я так розумію, це після того, як ми встановимо стартер, після того, як розберуться електрики, ми заведемо, поїдемо замити двигун, і тоді ще будемо розбиратися з двигуном. Є варіанти передач теж тече. Ну, коротше, це треба все продивлятися. Ну, надія, надія є, що ми сальниками обійдемося. Ремінь ГРМ в критичному стані. В смислі? Кришки ГРМ нема взагалі. Ага. Вся пиль грязь там, в двигуні. З замасленими не вийде їздити. Окей, значить ремінь ГРМ під заміну. Далі? Ну, в принципі, так все. Треба дивитися. Ще а насос, що там з колесами? Ще насос гура, ну, рейка літом. Під питанням. У нас, по-перше, що колеса літні, так їх взагалі немає. Да? Вони тобто, ще й лисі. Вони лисі і литні. Ну, бачите, це такі. Окей. Давай, ти йди до роботи, нам залишай. Поки тобі дякуємо. Ну, надія є, що хоча б там двигун і коробка, вони хоч їздять, вони не заклинені, правильно? Що ми можемо зробити по кузову і по лакокрасочним, як кажуть? Ми можемо покрасити в Raptor. Ага, не потягнемо, дорого. В аналогів які-небудь. Ви у нас керівники двох найбільших сервісів. Давайте розділимо чуть функціонал. Ти будеш займатися ходовою більше і отою першою частиною, а ти більше продумаєш про естетику. Значить, Сергій, на цьому сервісі тоді будемо робити ходову, а в плані естетики, я думаю, ми переженемо на Жуляни, на інший сервіс, і там уже закінчимо козу. Давай, от судячи з того списку, що твої наваяли, що ми робимо? В першу чергу, щоб автомобіль вивезти з аварійного стану. Одним словом, переберемо всю ходову, замиємо мотор, запустимо його, по необхідності змінимо ГРМ. Діма, що, які, от дивлячись на того, як кажуть, нашого подарка сьогоднішнього, пропозиції по інтер'єру, екстер'єру, скажімо, тому що у нас ще потім маркетологи повинні будуть попрацювати над тим, щоб той автомобіль почав здійснювати мрію нашого дідуся, а саме продавати мед в дорозі. Поміняємо пару кузовних елементів, роботу з лакокрасочним встановимо, поміняємо колеса, диски. Які? А будемо щось тюнити там ще? Так, да, поставимо, мабуть, люстру, тому що якщо він їздить на пасіку, йому треба світ. Поставимо кінгурятник і поработаємо над тим, щоб він змог їздити зі своїми пчолками к себе на пасіку. Я думаю, що ми ще встановимо захист двигуна металевий. Так, да, непогана ідея. Ну, окей, давайте цього плану притримуватись. Тепер розкажу вам, наша одна ідея виникла після розмови з сином нашого головного героя. Рома, заходь до нас, коротко розкажи. Привіт. Рома у нас директор з маркетингу і буде займатися упаковкою оцієї нашої мрії, над якою ми хочемо попрацювати, мрії нашого дідуся. Що ми повинні перетворити той автомобіль, щоб він почав продавати в дорозі? Яка ідея? Зараз, як ми бачимо, ця машинка, вона чорна взагалі вся. І дідусь, вона чорна, поцарапана, ржава. Поцарапана. І дідусь мріяв все життя займатися бджолами, медом. І так як це екологічно, класно все, то чорний колір не підходить для цього. Я думаю, ми зробимо і якісь яскраві акценти. І я думаю, будемо робити щось по типу бджолизни. Щоб коли він їхав в селах, в містах, проїжджав, щоб всі замічали. Uh-huh. І махали руками, заїжджай, заїжджай, давай нам мед. Ну, тобто ми попрацюємо над тим, щоб дідусь не скидував оптом цю партію меду, а міг поступово продавати трішечки. Можливо, десь біля дороги віднімав там оцей капот і продавав, знаєш, як продають зараз ковбасу, такі бочки ставлять, там коптять прямо на дорозі. Да? Розробимо йому логотип. Для як того, будемо просовуватися?
Я думаю, зробимо сторінку в Фейсбуці. Ще Фейсбук сам там не втягнеться. Я думаю, що якщо він кабелем підключає через лобове вікно собі другий акумулятор, він з Фейсбуком розбереться зараз. Повір мені, то не Фейсбук. Будемо працювати над брендом і будемо працювати в тому напрямку, в якому він, щоб найкраще продавався його продукт, адже праця його Миколи Антоновича має цінуватися, тому що він всеньке життя мріяв про це. Навіть якщо тобі 70-80 років, завжди йде до своєї мрії і, можливо, тобі попадеться якась людина, яка тобі допоможе втілити її. Ну, або наш сервіс. Або наш сервіс. Або наші сервіси, да. І в завершенні цього відео я хочу звернутися до всіх моїх партнерів, а також глядачів будь-яких ресурсів, на яких на сьогоднішній день я представлений. Звернення у мене буде доволі просте. Я хочу вас запросити в цей проект спонсорами. Отож, будь-який партнер, компанія, яка з нами співпрацює, може виступити спонсором і прийняти участь в цьому проєкті. Зв'яжіться зі мною по телефону. У вас всіх є мої номера. Що стосується моїх глядачів, я вже відкрив окрему карточку. І всім, хто має також бажання приєднатися і допомогти нашому дідусю втілити його мрію, а саме я планую купити декілька десятків вуликів, щоб він міг далі просовувати свій бізнес і щоб оця казка різдвяна закінчилась ще більш феєрично, ще більш цікаво. Отож, всі глядачі також можуть приєднатися, скидуйте на цю карту кошти. Кожному, хто скине більше 1000 гривень, я особисто куплю в дідуся банку меду і відправлю якимось перевізником. Залишайтеся з нами на каналі, підписуйтеся і дивіться, що ми зробимо з нашого оцього, як кажуть, монстра.